стою в реєстр державний виборців, щоб вписатися в реєстр за місцем проживання і проголосувати на виборах президента в другий тур. В першому турі мені, на жаль, таки не вдалося будувати ці черги і зареєструватися. Але зараз я думаю добити це до кінця, не піду звідси, поки не зареєструюся, щоб таки в другому турі нарешті право громадянина виконати. Люди в першому турі, з 1 січня ми приймали заяву щодо тимчасової зміни місця голосування. І все одно навантаження було на останній тиждень і 10 днів. Все одно, хоча у нас було 3 місяці, черг не було, приходили там 1-5 людей, виборців в день. Тому, а другий тур, ну він трошки скорочений, да? Тому тут теж ми ніяк черг не можемо ізбіжати. Я бачу, що хтось приходить з молоді, приходить, бере, дайте заявки, віднесли на чергу, роздали. Вони між собою вже визначаються, розказують друг другу, який номер дільниці. Це нормально, і люди вже приходять підготовлені. Це вакансії наші, не можуть збільшити кількість людей, працівників в системі. Тому що постановою Кабміну визначено, що кількість працівників операції в відділі ведення визначається пропорційно кількості виборців району. Розумієте? У нас 7 осіб. Тобто більше не можна і менше не можна. 25-го, а зараз це буде який? Це буде 15-го. То, звісно, до 12-ї раніше нас не відпустять. Та в цей день ми 750 чоловік так десь. Ми стараємося навіть не закривати, щоб не було паніки, щоб люди відчували, не закриватись на обід. Ми не закриваємося з часу до двох. Получается, пришел я сюда в 11, простоял больше или 2 часа, и буквально за 7 минут и все оформили.